Привет, ма. Привет, собака. Я ще ж не викинулась. Да? Ну, конечно. Напилася п'яна вчора. Що, наїлась торта? Трошки давала. Дівай, бо сидиш глуха, як тетеря. Пошевелись трошки, ма. Трошки пошевелись. Работає? Ну, а ну кажи. Слухай внимательно, що шокаєш. Заказав тобі 2 нових наушника. Наушники новые. Две пары, да, новых. Такие уже не делают. Хотел взять такой уже не делают. Ага. Поняла? Поняла. Те, що в мене було, Уже такі не, роблять. уже не изготавливают. Сказав Света, для чого? А що ти повикидав те, що все там? Конечно. Ну как, а что я буду їсти? Хачапурі? Сиротой. Нахер оно мне стало? И хачапури. Но теперь я не сделаю, потому что там надо специальная отвертка. Тут є отверточки. Є отверточки. Ти будеш його крутити? у нас отвертки там у коридорі отвертки.